Микола Адамчик проходить ультразвукову діагностику серця у Полтавській центральній райлікарні. Я прохожу комісію, тому що після операції мені роблять хімітерапію. Я повинен перевіритися. В межах створення спроможної мережі закладів охорони здоров'я лікарні області поділили на кластерні, надкластерні та загального типу. Вони відрізняються кількістю медичних послуг. Найменше надають у загальних, розповів Суспільному заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я Юрій Курилко. Райлікарня увійшла до спроможної мережі як заклад загального типу. Тут надають планову медичну допомогу на базовому рівні. Ми відповідаємо вимогам, тому що ми надаємо допомогу згідно вимог хірургія, терапія, інфекційні хвороби, анестезіологія, ортопедія і травматологія. Всі ці вимоги ми виконуємо і маємо можливість надавати допомогу в поліклінічному відділенні, яке розраховано на 600-800 відвідувань на зміну, і в чотирьох стаціонарних відділеннях на 183 ліжка. Це в основному населення полтавської громади і найближчих громад. У Полтавському районі до переліку загальних медзакладів, окрім Полтавської центральної райлікарні, увійшли іще 7. У Кременчуцькому – 5, у Лубенському – 2 і у Миргородському – 1. Більшу кількість послуг та складніші операції проводитимуть у кластерних лікарнях. Їх у регіоні 8. 3 у Полтавському районі, 1 у Кременчуцькому та по 2 у Лубенському і Миргородському. Ми надаємо допомогу як хірургічно-терапевтичного профілю, неврологічного, реабілітаційного, паліативного. Надаємо педіатричну допомогу. Також є масовий прийом амбулаторних пацієнтів і відповідаємо критеріям при заклад, який надає допомогу при надзвичайних ситуаціях з відповідним відділенням екстреної невідкладної медичної допомоги. Аби перша лікарня повністю відповідала критеріям кластеру, до неї приєднують міський перинатальний центр другого рівня. За допомогою чого в нас буде і надання акушерсько-гінекологічної допомоги. Пацієнтів із найскладнішими та рідкісними захворюваннями лікуватимуть у надкластерних закладах. Їх найбільше оснащуватимуть сучасним обладнанням. Таких установ у області 6. Обласна лікарня імені Скліфосовського, обласний заклад з надання психіатричної допомоги, обласний онко- та протитуберкульозний диспансери, обласний кардіоваскулярний центр та обласна інфекційна лікарня. Найбільший надкластерний заклад у регіоні – обласна лікарня. Вона має 35 стаціонарних відділень, де надають допомогу за 30 напрямками. У нас є напрямки і кардіологічні, і ревматологічні, ендокринологічні, гастроентерологічні, нефрологічні, алергологічні, пульмонологічні. Також і хірургічна служба в нас представлена не просто хірургічними відділами. У нас є торако-абдомінальний центр, у нас є відділення урологічне, нейрохірургічне, відділення судинної хірургії, інтервенційної радіології, от про яке ми з вами казали, і проктологічне, лор, щелепно-лицеве. У нас всі відділення вузькопрофільні. Формування мережі лікарень необхідне для правильного розподілу ресурсів та покращення рівня медичних послуг, каже Юрій Курилко. Щоб раціонально фінансувати, і не тільки фінансувати, а й раціонально надавалася медична допомога, щоб раціонально розподіляти державні ресурси, обладнання, кадри і таке інше. Ела Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини, Полтава.